Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Що з газом? Заява від «Газпрому». Верховній Раді 32 роки. Законодавців привітав президент. Перевір свій ВІЛ та гепатит-статус. Акція до кінця тижня. Свято виборця. Експеримент від молодіжного виборчкому. «Газпром» не скорочуватиме ще більше постачання до Молдови. Кишинів таки заплатив за газ, який відібрав у Придністров'я. Молдова робила собі безоплатні резерви, зберігала заощадження, як їх назвали у Кишиневі, в Україні. У Москві заявили, якщо це продовжиться, транзит скоротять. Кошти за газ, що осів на території України, призначені для споживачів Молдови, в «Газпромі» отримали. У зв'язку з цим ухвалено рішення не знижувати подачу газу на ГВС «Суджа» для транзиту до Молдови. Водночас звертаємо увагу на регулярне порушення молдавською стороною контрактних зобов'язань щодо оплати поставок російського газу. Чергове попередження від «Газпрому», якщо затримки з оплатою продовжаться, постачання газу можуть скоротити або зовсім припинити. А поки що в грудні Молдова отримуватиме ті самі 5,7 мільйонів кубометрів газу на добу, як в листопаді. Для Придністров'я поки що це нічого не означає. Кишинів може знову порушити контракт та урізати нам постачання, як це робиться зараз. В листопаді республіка отримує замість 3,9 мільйонів кубів 2,3 мільйони. Через дії Молдови промисловість Придністров'я по суті зупинилася. Наразі діє режим надзвичайного стану в економіці. Цього тижня може відбутися зустріч політичних представників Придністров'я та Молдови. Наші дипломати пропонують провести діалог у п'ятницю, 2 грудня. Місцем спілкування цього разу має стати Кишинів. Наразі чекають відповіді від представників Молдови. Планується, що на зустрічі будуть фахівці з питань енергетики та охорони здоров'я. Проблем багато. Ми поговоримо про свободу пересування і громадян Придністров'я, і політпредставників, і представників органів влади. Обов'язково поговоримо про все, тож чекаємо на згоду на зустріч від молдавської сторони. Нагадаємо, минулого тижня глава Придністровського МЗС не зміг вилетіти до Москви через огляд в аеропорту Кишинева. Віталій Ігнатів просто не встиг на літак. Так само до цього зустрічали нашу делегацію на чолі із спікером Коршуновим. Вони поверталися із робочої поїздки. Нагадаємо, остання зустріч політпредставників Придністров'я та Молдови була 28 жовтня. Переговорний формат 5+2 не збирається понад 3 роки. Минулого тижня президент Красносельський запропонував відновити його роботу. Газ, світло, тепло зараз доводиться економити у промисловості і в побуті. Природного газу до Молдови та Придністров'я надходить 5,7 мільйона кубометрів на добу. Наша республіка отримує щодобово 2,3 мільйона кубів. У частині забезпечення електроенергією будь-яких надзвичайних подій не спостерігається, все працює. Газ надходить у Молдову і Придністров'я 5,7 мільйонів. За планами не передбачається жодних скорочень вже за встановленим нормативом. Ми отримуємо по 2,3 мільйони вже на добу. За нашими планами, ми припускаємо вийти на кінець листопада з невеликим плюсом до 500 000 кубічних метрів. Для стабілізації енергосистеми вночі на вихідних проводилася плавка металу. Все пройшло штатно. Через похолодання минулої п'ятниці підвищили температуру опалювальної системи на 7 градусів до 57. Із проблем у суботу було миготіння енергосистеми Рибниці, відключилися кілька теплових станцій, але протягом години подачу тепла було відновлено. Ситуація стабілізувалася і на Дністровській ГЕС. Там знизили скидання води. Кажуть, пік позаду. Тепер рівень води почне спадати. Дубосарська ГЕС відпрацювала. Більше не планується збільшення рівня води. Вона піде на зниження. Станція працює у 46 мегаватах на верхніх межах, але з України вже додатково вода не надходить. І, в принципі, ці зміни в минулому. Зараз трохи добираємо до верхнього б'єфу, щоб був ресурс гідроакумулювання. Отже, дотримання встановленої дисципліни відбору газу, виконання плану заходів, спрямованих на його економію, дозволить завершити поточний місяць зі сформованим резервом в 500 000 кубічних метрів газу.
Нові правила оподаткування вже з нового року. Вони почнуть діяти для тих, хто займається громадським харчуванням, продовольчими товарами, вантажоперевезеннями. Щоб спростити індивідуальним підприємцям перехід на спрощену систему, податкові інспекції розгорнули свою діяльність на території столичних ринків. Цього тижня до роботи підключиться решта населених пунктів. Бендери – торговий центр «Фестиваль». Від сьогодні тут діє виїзний пункт податкової системи. Вже є перші звернення. Багато підприємців звертаються з приводу того, чи потрібно їм переходити на спрощену систему оподаткування. Сьогодні три людини прийшли за такою консультацією. Їм не потрібно було переходити за їх видом діяльності на спрощенку. Також є двоє людей, які вже подали заяву на перехід на спрощену систему. Ганна в їх числі. Трохи більше місяця тому відкрила власний магазин дитячих іграшок. Для неї це перший досвід ведення такого бізнесу. Про спрощену систему вже чула не раз. Дуже зручно, що у нас в торговому центрі «Фестиваль» з'явився виїзний пункт, оскільки мене це позбавило від необхідності йти на Московську 17, витрачати час, відриватися від своєї діяльності. Тим паче погода до цього не сприяє. І я змогла прямо тут, на місці, написати заяву, сплатити за допомогою онлайн-банку всі платежі, які були необхідні для переходу на спрощенку. Мені залишиться тільки підійти через 3 дні до податкової інспекції, щоб отримати всі документи. В асортименті магазину іграшки для дітей будь-якого віку – від дрібної моторики до масштабного будівництва. Вже встановили онлайн-касу, термопринтер теж придбали. Принтер є давно, оскільки ми за допомогою нього друкували етикетки на товар. Він може друкувати і чеки. Якщо необхідно, ми їх і раніше видавали людям. Для нас змінюється тільки те, що ми будемо ці чеки друкувати через онлайн-касу. І, звісно, користуватися оператором фіскальних даних, щоб всі ці суми одразу передавати до податкової інспекції. Тобто більше не буде ніякої тяганини з документами. Все швидко та просто. На спрощенку переходять маленькі крамниці, магазини, кав'ярні, громадські харчування, вантажоперевізники. Ці підприємці платитимуть нефіксовану вартість патенту, а 3% – з обороту. Встигнути перейти на спрощену систему оподаткування потрібно до нового року. Тим паче, що тепер це зробити легше. Працюють виїзні податкові пункти. Верховна Рада Придністров'я сьогодні приймає вітання законодавчому органу влади 32 роки. Наш парламент на пленарному засіданні вперше зібрався 29 листопада 1990 року. Тоді він був двопалатним, нині 33 депутати. Вони ухвалюють закони та захищають інтереси виборців на округах. Парламентаріїв привітав президент Вадим Красносельський. Верховна Рада. До Придністровського парламенту сьогодні завітав президент. У коридорах установи на честь святкової дати розгорнули експозицію. На чорно-білих світлинах вся історія законодавчого органу влади. 123 знімки. На них люди, які відіграли важливу роль у становленні і розвитку Придністров'я. Представникам депутатського корпусу вітання від президента. 7 років тому Вадима Красносельського було обрано депутатом Верховної Ради, а через місяць – спікером Придністровського парламенту. Верховна Рада, міські і районні ради – це основа, фундамент народовластя, тобто влади народу, демократії. Я прибічник міцної влади рад, саме влади народу. Народ обирає депутатів міських і районних рад, народ обирає депутатів Верховної Ради, які формують виконавчу владу. Тому при спорі, хто ж головний? Головний той, кого обрав народ. Істина в цьому. Як би не називали президента гарантом Конституції, але ми живемо не за наказами, а за законами і Конституцією, яку приймає Верховна Рада на своїх сесіях. І президент, і всі інші мають жити за законами Конституції. Вадим Красносельський подякував і засновникам республіки. Їм на початку 90-х довелося формувати усю систему з нуля. Цей день відбулося перше пленарне засідання Верховної Ради, і щорічно, традиційно ми відзначаємо цей день. І вважаємо, що це серйозна віха в історії ПМР. Проведення пленарного засідання і початок роботи законодавчого органу ПМР. Сьогодні у Верховній Раді 33 депутати. Загалом структура і склад парламенту неодноразово змінювалися. Одне залишається незмінним. Законодавці завжди представляють та захищають інтереси та права людей.
Режим надзвичайного стану в економіці поки що до 1 грудня. Зарплати, пенсії та допомоги у повному обсязі та в строк. Головне завдання зараз. Про це йшлося на засіданні уряду. Мінфін пропонує міністерствам і відомствам не брати на себе нові бюджетні зобов'язання, тобто не збільшувати витрати, але є винятки. За виключенням окремих витрат. За винятком окремих витрат, які мають аварійний або невідкладний характер, зокрема поповнення матеріального резерву, проведення ремонтних та інших робіт аварійного характеру, заходи за рахунок резервного фонду президента та уряду і резервних фондів місцевих бюджетів. Щоб грошей на зарплати та пенсії вистачало, в уряді планують призупинити фінансування цільових фондів та деяких держпрограм. Земельні паї – ще одна тема засідання уряду. Пропонують тим, хто має право на земельну частку, цього року виплатити по 450 рублів. Таку суму затвердили через надзвичайний стан в економіці. Таким чином, у даних параметрах бюджету необхідно буде направити фінансування обсягом 19 893 тисячі рублів для здійснення пайових виплат. Гроші, що вивільнилися, планується направити на збільшення резервів бюджету. Тим, хто відмовиться від паю на користь держави, пропонують 1350 рублів. Це одноразова компенсація. Загалом у республіці понад 45 тисяч людей, які мають право на пайову виплату. Брейн-ринг, дебати та онлайн-екскурсія до музею історії виборів – це День молодого виборця. У Придністров'ї його відзначають сьогодні. Напередодні в культурно-просвітницькому центрі Кирила та Мефодія був експеримент від молодіжного виборчкому. Морський бій плюс квіз – два в одному. Тренувати влучність та ерудицію прийшли студенти ПДУ та столичних коледжів. Це наш перший конкурс, який присвячений Дню молодого виборця. Як показували соціальні опитування, які ми проводили, наша молодь має досить серйозну активну громадянську відповідальність, громадянську позицію. Ці заходи спрямовані на те, щоб її зміцнити, а також прищепити молоді якісь знання електоральної історії нашої республіки, а також нашого виборчого законодавства. Правила незвичайні. Спочатку формують дві команди по 5 чоловік, після креслять поле та в бій. Головне – потрапити в корабель. За кожне влучення – бали. Найбільше за 3 та 4 палубні кораблі. За кожен вдалий постріл – питання. Активне і збирательне право. Це право участия в виборах з 18 років в качестві збирателя. Питання не лише щодо виборчого права. Від літератури та живопису до історії кіно. Хто є королем німого кіно? Кіно, прошу прощення, в котілці і старості. А це вже онлайн-екскурсія до музею історії виборів. Тут можна побачити офіційні документи, фото днів голосування, бюлетені та літературу. Там є дуже цікаві архівні копії справжніх документів, які використовувалися при формуванні Придністров'я, в яких описані перші наші вибори, у тому числі й вибори президента. Все у форматі відео, усього 12 випусків. Наприклад, 32 роки тому у Придністров'ї відбулися перші вибори до Верховної Ради. Це було 25 листопада, а вже 29 числа Верховна Рада провела перше засідання. Дата якраз сьогодні – у День молодого виборця. Тираспіль – республіканська клінічна лікарня. Центр боротьби зі СНІД та інфекційними захворюваннями. Цього тижня тут дні відкритих дверей. Можна дізнатися про свій ВІЛ-статус і не тільки, проводять експрес-тести. Перевага в тому, що це експрес-тест. Результат готовий за 20 хвилин. Обстежуємо на гепатит Б, С, сифіліс та ВІЛ, тобто на 4 інфекції відразу. Можна приходити навіть з дитиною, але за наявності паспорта. Свідоцтва про народження та паспорта мами. Одна людина може пройти тест на 4 інфекції. Тут усі негативні, значить здорові. Якщо результат позитивний, тут знають, що робити. Ми маємо можливість проводити комплексне лікування для гепатиту С. Гепатит С повністю виліковується. Гепатит Б найважче піддається лікуванню. І лише частина пацієнтів потребують довічного лікування, так само, як і з ВІЛ-інфекції. Наше завдання – виявлення на ранніх стадіях. Це дозволяє призначити ефективне противірусне лікування проти ВІЛ-інфекції. І це дозволяє людині прожити довге життя, оскільки лікування повністю блокує розвиток
шматочок вірусу в організмі людини. Вірус не вражає імунну систему, і людина практично стає безпечною для оточення. Експрес-тестування – один із способів привернути увагу до проблеми. ВІЛ поширюється, Придністров'я не є винятком. Щороку в республіці виявляють до 150 хворих. Лише за 9 місяців цього року 116 нових випадків. Зростає і статистика з гепатитів. Орієнтовно серед нашого населення. Орієнтовно десь близько 4 тисяч населення уражено гепатитом С і близько 2 тисяч вірусним гепатитом Б. Тому це досить серйозні цифри, тому що вірусні гепатити дуже підступні. Вони проходять безсимптомно і згодом призводять до цирозу печінки, первинного раку печінки. При цьому підхопити інфекцію можна навіть під час звичайного манікюру. Тому будь-які процедури краще робити лише в сертифікованих салонах. І, звісно, важливо контролювати здоров'я. Допоможе і така експрес-перевірка. Перевірити свій ВІЛ та гепатит-статус можна у Центрі боротьби зі СНІД. Щодня з 8.30 до 3 години дня. До п'ятниці безкоштовно. Війна у Придністров'ї – документальний фільм про трагічні події 90-92 років зараз транслюється у всіх містах республіки. В Дубосарах його вже переглянули всі школярі та представники багатьох громадських організацій. Сьогодні його показували для міської спілки жінок. Дубосарський історико-краєзнавчий музей «Зала бойової слави» тут показують документальний фільм першого Придністровського «Війна у Придністров'ї». В залі глядачі зі сльозами на очах, адже з екрану на них дивились рідні обличчя. Документальний фільм сколихнув почуття, змусив поринути у події 30-річної давнини і ще раз пережити війну. Жінки Дубосар про неї знають не з чуток. Вони брали участь у мітингах та сходах громадян, захищали права російськомовного населення, готували їжу та годували на позиціях захисників Придністров'я, рятували поранених, допомагали рідним пережити втрату загиблих. Молодці, ребята. Молодці. Дуже добре поставили фільм. Ми занурилися на 30 років тому, коли були молодими і мали маленьких дітей, і ми за них переживали. Це потрібно особливо молодим, тому що не всі розуміють, навіщо це, чому, для чого це було все. Дуже страшно нам було всі ці 5 місяців із березня до серпня. Війну смотреть завжди тяжело. Війну завжди дивитись важко, але сам фільм буде дуже хорошим посібником для молоді, тому що очевидці не завжди можуть чітко, красиво розповісти про події, в яких безпосередньо брали участь. А коли дивишся фільм і можна було б зробити стоп-кадр та доповнити своїми спогадами, це було б зрозуміліше та ясніше для молоді, які часто ставлять питання, чому почалася війна у Придністров'ї. Подивляться цей фільм і знайдуть відповіді. Наш телеканал випустив 4 документальні фільми про Придністров'я: «Кривава Півунія», «Справа і Лашко», «Війна у Придністров'ї», «Це може повторитися», «Мир на Дністрі» та «Придністров'я 32 роки». Усі вони у вільному доступі. Тепер захисники республіки на зустрічах із школярами зможуть підкріпити свої оповідання про війну кадрами документальної хроніки. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч у 17.30 на Першому Придністровському.